Для Петрівцівської загальноосвітньої школи будь-яке обладнання стає у нагоді. Педагоги максимально намагаються використовувати там новинки техніки для якісного висвітлення навчального матеріалу. Спочатку вчителі просили голову фракції СДП в обласній раді Валерія Прядка посприяти їм у придбанні проєктора з екраном. Коли ж отримали повноцінний інтерактивний комплекс, були приємно здивовані. З появою цієї дошки нам стало цікавіше вчитися, тому що ми робимо завдання в ігровій формі, вчителі нам роблять проекти, нам краще запам'ятовується інформація. Це дає можливість вчителям та учням нашої школи використовувати інтернет-ресурси і зробити навчання наше більш змістовнішим і цікавим. За сприяння депутата облради від соціал-демократичної партії Костянтина Кірпосенка, у Миргородській загальноосвітній школі номер 5 замінили вікна на сучасні енергоощадні та придбали інтерактивні дошки для першокласників. До речі, першачки усіх шкіл міста віднедавна матимуть можливість користуватися такими дошками. Задля цього було виділено 200 тисяч із обласного бюджету і стільки ж із міського. Ці кошти дали можливість в кожен клас нашого міста, в кожен перший клас, а не ми набрали 16 перших класів, ми придбали 16 інтерактивних комплексів. І дітки першого класу, ідучи на свої перші заняття, вже мали ось таке сучасне обладнання. Дякуючи такій співпраці обласної ради і міської ради, ми маємо сучасні кабінети для учнів перших класів. Депутат Полтавської облради Костянтин Кірпосенко каже, окрім коштів на придбання дошок, були виділені фінанси для задоволення інших нагальних освітянських проблем. В минулому році було використано по програмі регіонального розвитку 1 166 60 гривень. Із цих коштів було 700 тисяч на умовах співфінансування виділено на заміну решти вікон, які не були поміняні по 5-й школі міста Миргорода, і входної групи дверей. 100 тисяч було виділено на інклюзивний центр. Також за сприяння Костянтина Кірпосенка на території Миргородської ЗОШ номер 5 побудований сучасний спортивний майданчик. Зокрема, встановлені антивандальні тренажери. Зараз готується поле зі штучним покриттям. А у Миргородській школі номер 9 імені Зубковського відремонтовано актову залу. Зокрема, замінено вікна і оновлено сцену. Виготовили такі гарні сучасні штори, лабрикени на вікна для нашої актової зали. Я думаю, що це буде вже на багато років вперед. Ось така реалізований такий гарний проект. Керівник фракції соціал-демократичної партії в обласній раді Валерій Прядко переконаний, місія соціал-демократів на Полтавщині – забезпечити якісний освітній процес як у міських, так і в сільських школах. Дуже важливо, щоб ці діти знали, що в них є перспектива. Для цього і працюють наші депутати на місцях. Так працюють Костянтин Кірпосенко, так працює Марина Рибакін, так працює Микола Первак, так працює Жук Сергій, так працюють всі депутати фракції обласної ради. Так само працюють на місцях і наші депутати міських, сільських і районних рад. До слова, питання освіти соціал-демократи постійно тримають на контролі в усій області. Так, секретар Полтавської міськради Олександр Шамота зазначив, що у цьому році Полтава планує розширювати мережу дитячих садочків та розпочати добудову нового корпусу для Полтавської школи номер 9. Анатолій Васевич, Віталій В'юн, Сергій Сепітий, телеканал «Центральний».